В Закарпатській обласній територіальній виборчій комісії триває прийом протоколів. З 64 ТВК станом на 13 годину 29 жовтня тільки 25 надали документи до обласної комісії. Ще 4 мають це зробити сьогодні. Остаточні ж результати виборів до Закарпатської обласної ради будуть озвучені у найближчі дні, але лише після обробки протоколів з усіх територіальних комісій. Географія така, що це вже майже вся область вибірково. 13 протоколів ми вже прийняли, а 12 відправили на уточнення. Сьогодні, завтра ми приймемо відсотків 90 по Закарпатській області, по виборах депутатів Закарпатської обласної ради. Але, звичайно, є декілька комісій, таких як Ужгородська міська, Мукачівська міська, де дуже багато дільниць, то вони приїдуть до нас пізніше. Результати ми не можемо озвучити, тому що ми не ведемо паралельний підрахунок. Нагадаємо, згідно із паралельними підрахунками, які проводили кілька штабів політсил, попередньо до Закарпатської обласної ради проходить 8 політичних партій.